Капітан на містку. Доброго дня, прісноводні. Ну що, життя б'є хвилями чи б'є по морді? Ти не дуже пишномовний. А ви вже визначились з тим, куди цього року не поїдете? Хе-хе-хе. Поїдуть. Куди ж вони без пахлави? Чи все-таки поїдете? Закладайсь на свій крючок, що вас досі мучить питання, бути чи не бути цій правильній відпустці цього літа. Літо, креветки, пахлава медова. Сонце, пляж, пісок. Ей, бородач. То що, вже надумали, куди цього року податись? Думав, що цьогорічне море більшості з вас буде лише снитись. Але хороші новини прийшли, звідки їх ніхто не чекав. У нас нарешті запустили внутрішні авіаперельоти. Уявляєте? Тепер до моря можна дістатись за якусь нікчемну годину-півтори. І... вишенька на торті... Вони на сьогодні дешевші і доступніші, ніж купейні квитки рідною залізницею. Хоча, чого це я радію? Адже тепер ми втратили ці овіяні романтикою, позбавлені кондиціонерів та інших здобутків цивілізації залізничні подорожі. Чай, кава, вафлі, артек. Друже, забудь, тепер зі Львова, Харкова, Києва на море можна літати з вітерцем. Не вірю. Якщо ви такі ж недовірливі, як Георгій, то вперед на сайти авіакомпаній та перевіряйте. А результати пишіть у коментарях, все одно їх ніхто, окрім мене, не читає. Якось так, мої летючі риби. Не забувайте підписуватись на канал і кидати дзвіночки. Виплавка 4-ї гармати вже в процесі. Повітряний бородатий поцілунок саме для вас. Капітан на містку.